Да ты чё? Мама пришла. Поздрав, кончился. Мені побили, що мені робите? Не треба було взривати дімовуху на уродце. Слушні зауваження. Давай зустрінемось біля школи. Давай. Ау. І закрили. Давай зайдемо. Ну добре. Що сталося? Ти це бачиш? Точка з запятой. Номер. Процент двоеточие, вопросительный знак, номер, точка с запятой, процент. Номер. Він кивець.